День виборів – 16-та година. Явка знизилася, комісія 247-ї дільниці вже встигла засумувати. Аж тут молодята у вишиванках. Ми одразу здогадалися, що якась подія у людей важлива у житті. Владислава і Олександр уже 7 років разом, з них 5 – одружені. Цьогоріч вирішили повінчатися у церкві. Заздалегідь обрали дату – 21 липня. Згодом виявилося, на цей день призначили дострокові парламентські вибори. Пара зізнається, довелося змінити плани. Зокрема, місце вінчання. Хочеться донести до нашого населення, що потрібно зробити свій вибір. І які б не були там свята, не свята, потрібно прийти на дільницю і поставити свою галочку. Свої галочки на цій дільниці поставили і свідки вінчання. Для цього Павлу та Лілії довелося тимчасово змінити місце голосування, бо мешкають вони у Кропивницькому. Ми взяли скрипні талони, приїхали сюди проголосувати. Це наше майбутнє. Це наша позиція, і ми повинні голосувати. Якщо ми не будемо, якщо ми не проголосуємо, не проголосують ще хтось, що буде тоді? Друзі підтримали як політичні погляди, так і дрес-код молодят. Обидві пари вбралися у вишиванки. В них прийшли і на церемонію, і на виборчу дільницю. Після волевиявлення щасливе подружжя поділилося планами на сьогодні. А далі святкувати. Тим паче приводів аж 2 – вінчання і надія на світле майбутнє країни. Юлія Бублик, Тарас Іванов, новини 9 каналу.